Несамовито сміливий, відважний і водночас дуже розумний, порядний та з неймовірним почуттям гумору. Ти мусив бути там, де найважче, інакше то був би не ти. Не знали нікого більш живого, ніж Віталій. Віталій Дерех – пластун, журналіст, військовий. Загинув під Попасною, захищаючи Україну. Герою було 34 роки. Звістка про смерть Віталія стала нищівною для колег і друзів. Ми з Віталіком вчилися в одному вузі, він був на рік молодший від нас, але повірте, його не помітити було просто неможливо. Тобто це людина феєрверк. Ти бачив його, коли він заходив в коледж. І все. І Віталік заполоняв собою все. Віталій Дерех мав нестандартні ідеї і не боявся втілювати їх у життя. От він плаває калюжами Тернополя на човні, пікетує гідрометцентр і вимагає хорошої погоди. До проблем ромів, які жили під Тернополем, тобто він жив з ними разом, тобто він робив репортаж про них, привертав увагу, чи до проблем бездомних собак. Він буде в нього репортаж, коли він просто ляг як собака і лежав. І поліцейські не знали, що робити. А ще колеги пригадують його неперевершену пояснювальну записку, коли спізнився на роботу. Спогадів по собі він лишив чимало. Для Тернополя це була людина-легенда. Тому що повторити Віталіка не зможе ніхто. Замінити Віталіка також не зможе ніхто. І найважче усвідомлювати те, що ти більше його не зустрінеш, що він тут не буде йти. Такий заросший, бородатий, усміхнений. Питатися, як твої справи, відписувати коротким «Я живий». І от від цього боляче. Віталій Дерех був пластуном. Він близько дружив із героєм України Віктором Гурняком, який загинув на війні у 2014 році. Як згадують друзі, хлопці обоє починали пластувати у 29-му курені, а з часом разом створили новий курінь у Тернополі – 77-й імені Гавдиди. Віталій Дерех здобув найвищий ступінь пластуна Скоба. Він на таборах був, скажімо так, тяжкою дитиною. Ну, він не був такий слухняний, як інші діти. Він завжди йшов якось проти течії. Важко було його щось змусити робити. Треба було тільки якось, щоб він цим загорівся. Вирізнявся завжди таким дуже високою ерудицією, захопленням дуже в різних сферах. Він був і, скажімо так, митцем, тому що він і вірші писав, і розбирався в культурі. Тобто міг говорити на це предметно, там, як можна сказати, з точки зору порівняння різних стилів, жанрів. Так само і захоплення мав військовою справою з дитинства, його це цікавило, і ремонтував мотоцикли. Покоління, до якого належав Віталій Дерех, це з позиції теперішнього часу покоління яскраве. Де би вони не перебували, чи це була мандрівка, чи це було пластове таборування, чи це були якісь культурні заходи, чи якісь вечірки, вони завжди запам'ятовувалися. Вони запам'ятовувалися якимось нестандартним підходом, вони запам'ятовувалися дружністю і згуртованістю, вони запам'ятовувалися якимись витівками, що потім лягло в основу його тих журналістських експериментів. Мандрівка на Мадагаскар – те, що неодмінно пригадують друзі про Віталія. Так як тут харчуюсь, то я думаю, що в Африці гірше не буде. Надзвичайно добрий, принциповий. Та ображатися на нього було неможливо, згадують друзі. У 2014 році довго не казав батькам, що пішов воювати, аби ті не хвилювалися. Коли приїхав у Тернопіль, до журналістики вже не повертався. Друзі кажуть, війна його змінила. Але він, не вагаючись, знову пішов захищати рідну землю після 24 лютого. За що герою низький уклін. Віталік житиме вічно у спогадах тих, кому пощастило його знати, з ним спілкуватися і дружити. Він був, напевно, що першим пранкером взагалі в Тернополі, який намагався через якийсь такий сміх, через якусь таку карикатурність показати глибину якоїсь проблеми, яка є в місті. Пластове середовище, воно виховує людей обов'язку, людей сумління, людей, які мають якісь такі базові правильні цінності, які не сумніваються, не піддають сумніву речі, які є такими основоположними і доленосними для людського життя. І ми завжди говоримо в таких випадках, що людина не зламила свою присягу. І з відомої такої пластової пісні «Приватрі, тихо спи, без тривог».